Всіх вітаю. Сьогодні у нас 21 червня 2024 року. Це хочу показати. Дуже врожайний. Як бачите, товарний сорт абрикосу під назвою Fuego. Дуже гарний червоний рум'янець. На сонці повністю по всьому плоду, в затінку з переходом з жовтого на червоний. Плоди дуже товарні. Мені дуже подобаються. Вони транспортабельні. Оце, виходить, в Полтавській області, центральна Україна, він починає достигати десь приблизно кінець другої декади червня. Десь через 3-4 дні після сорту Рубіста. Іде Fuego, якби конвієр. Перший дозріває Тотем. Ну, плоди просто клас. Він в мене трохи посаджений, не на сонці. Тут закриваємо контейнер півдня сонця. Якби його посадити на відкрите сонце, він був би просто фантастичний. Зі всіх сторон. Є живці цього сорту для щеплення. Кому цікаво, звертайтесь. Он є приріст непоганий. Буду реалізовувати з 20 липня по 20 серпня на літню кольоровку. І так само буду реалізовувати на зимово-весняне щеплення. З 10 грудня буду приймати замовлення по 10 лютого. Ну і в цей час же відправляти. Зараз буду обривати плоди. Плоди тримаються на дереві гарно. Ось отак. Плоди не дуже крупні. Це не є крупноплідний сорт. Він є дуже товарний і транспортабельний. Після цього сорту вже буде йти сорт достигати Дженгат. Так, ну загрузка просто мене порадувала. Я не очікував від цих сортів, що вони будуть такі прям з таким плодоношенням. Оце обійду зараз дерево, покажу ось. Ось воно яке. Дерево маленьке. Все заліплено врожаєм. Як бачите, отакі як новогодня іграшка. Оце, що трохи побило градом, оце все наслідки граду. Багато плодів порозбивало в дребізі, я їх пообривав, повикидав. Ну, це, що залишилось на дереві, таке з такими мінімальними пошкодженнями, я залишив. Сортом я повністю задоволений. У нас ішли сильні опади. Цей сорт доволі стійкий до розтріскування, коли дуже волого, дуже багато дощів. Нічим я його не обробляв після граду. У то, як є, так і є. Град був у нас 5-го числа. Думаю, це оброблю, він поспіє, потім хімію жрати не хочу. Я думав спочатку топсіном влупити, а потім нічого не обробляв. В мене настрою не було. Хотілося це господарство, чесно, після граду закинути к такой-то матері. Ну, коротше, 2 дні ходив без настрою, потім відійшов. Треба ж займатися, що робити. Треба ставити градобійну сітку в садок. Ну, дуже дорого це. Щоб поставити градобійну сітку, я так порахував, десь більше ляма треба вкинути тільки на неї. Коли воно відіб'ється, не знаю, ще звінусь. Ну, коротше, ладно, пішли дегустувати цей сорт. Сорт Fuego. Клас, красавчик. Так, обірвали ми плоди. Давайте побачимо, що за вага. 62. 69. 63. 73. Ну, вага 60. 56, 79. Короче, 60-70 грамів приблизно середня вага у цього абрикосу. Так, давайте попробуємо, що воно на смак. Оце вже повністю спілий. Зараз розріжу. Кісточка відділяється.
Кісточка 2 грами. Ось отак. М'якоть така темно-помаранчева. Запах гарний, абрикосовий. Так, ну давайте попробуємо розлупати зараз. Лупається ось отак. Дуже гарно. Так, тепер давайте приміряємо цукор. Так. Тринадцять. Ой. Зараз. Давайте це ще. Так, по соку. Соковитий. Тут 14. Ну, я міряв, він бував від 13 до 16 скаче. Все залежності від того, були опади, не було опадів. У нас дощу вило стільки, що просто капець. Дуже багато. Оце з 5 числа як пішло, і через день, через два дощ, і не просто дощ, а такий ливняка йде. Так що, коли дощ, воно може цукор вимиватися. Ну, м'яко кажучи, просто вона таке водянисте виходить. Не така концентрація. Так, ну що, давайте тепер спробуємо на смак. По соку бачили. Тече все. Шкурка хрумтить. М'якоть теж така плотненька. Смачний, солодкий, з кислинкою, збалансований смак. Виразний присмак абрикосу відчувається. По запаху відчувається теж непоганий, ну середній, напевно, аромат у нього йде, коли він достигає, а присмак такий більш виразний, такий насичений. І цукор, і кислинка є гарна така, доповнююча оцей баланс смачний, такий абрикосовий. Сорт непоганий, непоганий. Доволі непоганий. Ну він, напевно, буде самий транспортабельний з красних абрикосів. Бо, наприклад, якщо зривати достигший абрикос тотем, він м'який. Якщо зривати рубіс, то він теж м'який, якщо достигне. То цей по м'якоті самий плотний, якщо зрівнювати з рубістою і тотемом. Але рубіста трохи в інші терміни достигає, а тотем ще раніше. Так, в цілому, такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, звісно, підтримуйте канал вподобайкою. Так, всім гарного дня, до побачення.